Громадських організацій, що прагнуть допомогти району у вирішенні тих чи інших питань, зареєструвалося 16. Відповідно, з їхніх представників і була сформована громадська рада при Мукачівській РДА. Також були обрані голова, заступник та секретар громадської ради. Головою обрано Лані Вікторі Юріну, заступником Дешко Павла Івановича і секретарем Німчичка Кристина Володимирівна. На зборах голова громадської ради відзвітувала про свою роботу та вказала на труднощі, з якими зіштовхувалися. Піднімали питання доріг, піднімали питання реформи галузі охорони здоров'я, реформи галузі освіти, реформи галузі культури. І в баченні це на території Мукачівського району. Обговорювалися і заслуховувалися питання бюджету Мукачівського району, соціально-економічного розвитку Мукачівського району, соціального стану наших жителів району, проблемні питання, які стосувалися в першу чергу пільгової категорії населення, забезпечення їх медикаментами, питання забезпечення їх проїздом безкоштовним на нашому транспорті і таке інше. Однак до сьогодні, зі слів голови, ні влада, ні суспільство не зрозуміли ролі громадськості у прийнятті тих чи інших рішень. Недооцінили ми себе, саму суть, хто ми є і для чого ми в районах створюємося і в містах. Громадськість сьогодні має дуже велике значення у установці деяких питань, у вирішенні деяких проблем, піднятті питань на рівень влади, на рівень телебачення. Очільники району кажуть, діяльність подібних організацій цінують, адже там, де з якихось причин не доробляє влада, представники громадськості суттєво допомагають. Суть цієї ради створювалася для того, щоб то, що не замічає десь керівництво району, не замічає адміністрація, і десь рада в тому числі, але при раді нема такої організації, щоб вказати на ті міста, болючі міста, на які треба звернути увагу працівникам влади. Тим не менше, віддача громади дуже мала. На тому, що громадськість не до кінця готова брати участь у вирішенні важливих питань для життєдіяльності району, наголосив голова Мукачівської РДА Сергій Гайдай. Чи є якась допомога від людей, на жаль, дуже мало. Скарг багато, я розумію, є велика кількість проблем. Але так, щоб згуртувались люди, щоб була дійсно громада, то, на жаль, такого ми бачимо досить мало. Тож, чи вдасться суспільству не лише більше контролювати владу, а й працювати над добробутом жителів району, покаже час.